Добрий вечір, шановні телеглядачі. З вами зараз в студії працюю я, Віолетта Рочинян, і у нас в ефірі програма «Чим живе область?». У нас в гостях сьогодні Маргарита Олександрівна Капуста, начальник управління охорони здоров'я Миколаївської обласної державної адміністрації. Я вас вітаю. Хотілося б зазначити, що почалася вже осінь, це сезон хвороб, і окрім осінньої депресії, що наших городян застерігати треба, яких хвороб? Розкажіть, будь ласка, чого нам опасатись? Я, перш за все, вітаю з сьогоднішнім святом всіх дітей, всіх учнів, студентів, які розпочали навчальний рік цього року. Успіхів їм в їхнім навчанні і, звичайно, дуже міцного здоров'я. За прогнозами синоптиків, я так розумію, що ще вересень буде в нас теплим місяцем, і ми маємо ту профілактику провести, яку завжди проводять восени. Я думаю, що осінні холоди ні для кого не будуть новиною, і всі мами, і дорослі люди мають вже бути підготовленими до і вірусних захворювань, які можуть проявитися, і простудних захворювань також. Але хочу сказати, що щеплення проти грипу ніхто не відміняв, і краще його провести в такі терміни десь в жовтні місяці, тому що через врахуванням того, що через півтора-два місяці тільки почне працювати, вироблятися той імунний фон, який потрібен для боротьби з вірусами грипу, тому і прошу також аптечну мережу підготуватися заздалегідь до цього кроку. Більше вживати фітонцидів, звично. Заговорили щодо щеплень, а стосовно вакцини проти сказу, вона є, вистачає? Чи планується знову шукати через нелегальні канали? Ну, на велику нашу радість і спокій наших пацієнтів, вакцина проти сказу отримана вже в Україні, отримана вона нашою базою спецмедпостачання, вона туди була поставлена і розподілена між всіма закладами, які надають медичну допомогу в місті і в області. Тому хворі можуть бути спокійні, але я прошу дуже місцеві влади все ж таки пильнувати те питання з бродячими собаками, тому що вони мають бути або привиті. Ми вже рахували з ветеринарною службою про те, що якщо все-таки ці тварини будуть привиті, то менше буде коштів витрачено на профілактику і на боротьбу, і на лікування з такою хворобою. Ну, я хочу зазначити, що пильнувати треба не лише бездомних тварин, але і тих тварин, які живуть у будинках, які мають господарів, бо я дуже часто пильную за тим, що виходячи на прогулянку, тварин спокійно відпускають, тварини гуляють собі. Треба нагадати нашим глядачам, що треба і щеплення робити і домашнім тваринам. А наступне, що доступно наступного року? Планується в нас закупка нових вакцин чи лише до кінця цього року? Поки що Міністерство охорони здоров'я нам не обнародувало своїх планів щодо закупівель на майбутній рік, але, як на мене, я розумію, що співпраця з Всесвітньою організацією охорони здоров'я і з її дитячим фондом ЮНІСЕФ – це не на рік і не на півроку. Я так вважаю, що цей проєкт зайшов на багато років, тому що, ви розумієте, виготовлення вакцин – це досить така тривала справа. Вакцини не можуть готуватися місяць чи два для виготовлення різновидності типу вакцин можуть іти від року до двох, а то й до трьох років для того, щоб виготовити таку вакцину. І якщо такій-то фірмі або такій країні, такому-то заводу не надійшло замовлення на такий-то рік наперед, то ніхто його не може готовити, тому що це все дуже дороговартісне, то його ніхто не буде виготовувати впрок, щоб воно там десь лежало на полицях. Такого в світі не прийнято. Тому ми маємо певну співпрацю з ЮНІСЕФом, але хочу сказати,
цей рух почався з приходом нашого попереднього виконуючого обов'язки заступника міністра, бувши Францький Віктор Вікторович, і досить було професійно відпрацьовано, тому що ще в лютому місяці були перераховані 4 мільярди гривень ЮНІСЕФу на закупівлі як вакцин, препаратів імунної профілактики, так і інших препаратів. Але на зараз отоварено тільки на 2 мільярди гривень, тому ми чекаємо ще в наступні місяці те, що будуть все-таки доходити до нас, довозити вакцини. Хочу зазначити, що всі вже знають з телепередач, з мас-медіа про те, що в Україну нарешті таки ввезена вже вакцина БЦЖ. І ми чекаємо буквально на наступному тижні, що ця вакцина до нас уже прибуде в область. І тоді ми вже готуємо розподіл по районам, по містам, по лікувальним закладам нашим, по пологовим будинкам. Хочу сказати, що вона, ті 2 мільйони, то дуже мізерна на Україну, так сказати, кількість доз, яка заїхала, тому що, ви розумієте, в нас вже майже 2 роки діти взагалі від народження не мали щеплень проти туберкульозу, тому нам оцей провал такий, нам його буде потрібно поступово ліквідувати. Але я думаю, що ми все-таки почнемо з пологових будинок, хоча ті малюки, які будуть народжуватися на наступному тижні і в послідуючому, вони мають право на третій день, і так повинно бути, вони мають отримати щеплення БЦЖ, ну а потім уже будемо відсліджувати, ну всі, кожен сімейний лікар, кожен педіатр дільничний, вони знають цих діток, які не щеплені вакциною, і вони будуть вже їх обстежувати, а потім прививати. Тому план такий має кожен лікар, кожен лікувальний заклад, і ми дуже чекаємо цю вакцину. Тобто проблема з фінансуванням все ж таки є в медицині, так, наразі. А стосовно зарплатні для штатних працівників? Ну, питання таке болюче досить для нас. Питання фінансування нашої галузі слід розпочати швидше всього в масштабах України. Дивіться, якщо в минулому році медична галузь України мала 3,5% від ВВП на фінансування, то в цьому році, в 16-му, ми маємо тільки 2,5%. Для того, щоб ви орієнтувалися в нормальних странах, я маю європейські країни, ту саму Америку, ну не будемо, так сказати, вже йти на Швейцарію і на, порівнюючи з Великобританією, таке середнє фінансування ми маємо від 5 до 9%, щоб на нашу галузь відділялося від валового продукту. Але маємо те, що маємо, і нам би геть не завадив ще один такий бюджет, який ми отримали на початку року. Тому що по нашим підрахункам, якщо ми будемо брати тільки заробітну платню і нарахування на заробітну платню медичних працівників до кінця року, нам не вистачає в середньому по області майже 40 мільйонів гривень. Це дуже велика сума, це дуже великими зусилля прилагаємо до цього, тому що ми постійно перебуваємо в переписці з Міністерством охорони здоров'я, з Мінфіном, тому що ми розуміємо, що наступить осінь, і ми маємо якось цю проблему вирішити. До нас звертаються дуже багато голів районних державних адміністрацій, голів районних рад, міст, з тим, що їм не вистачає на фінансування до кінця року такої певної суми. Хочу завірити вас, шановні, що ніхто вас не залишає наодинці з цією проблемою. Міністерство охорони здоров'я нам все-таки пообіцяло, що десь в листопаді, в грудні місяці таки нам добавлять по субвенцію кошти, але яка то буде сума, поки що ми не знаємо і не можемо знати, тому що, ви розумієте, верстається бюджет на наступний рік, і це все також дуже проблематично, тому що із тих інсайдерської інформації, яку ми маємо, то на медицину ще будуть урізані кошти, але в якому об'ємі, ми ще поки не знаємо. І також хочу зазначити, що не тільки страждає фінансування зарплат медичним працівникам, страждає фінансування всіх наших централізованих програм, які
задекларовані нашою державою, більш-менш фінансуються такі лікування таких соціальних захворювань, як СНІД, туберкульоз, але дуже незадовільне фінансування іде по онкології. Ви розумієте, якщо ми на сьогодні маємо тільки 40% поставок від потреби за 2015 рік, навіть 16 рік, нам ще ніхто нічого не поставляв і нас не фінансував. І це централізовані закупівлі, які проводимо не ми, які проводить Міністерство охорони здоров'я. На сьогоднішній день те, що ми маємо з декларативних таких застережень нашого виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я Уляни Супрун, то вона сказала, що швидше всього міністерство залишить за собою тільки декілька таких центрів закупівель на наступний рік. Одним з них буде це імунопрофілактика, тобто вакцини вони будуть закуповувати. Ну, я розумію, що це дуже правильно. Як буде з іншими програмами обстояти річ, поки не готова вам сказати, тому що немає інформації з міністерства. Окрім цих проблем, які ви зазначили, є ще одна проблема, що дуже часто миколаївські студенти виїжджають у інші міста, де є медичні вузи. На жаль, Миколаївщини, Миколаївщини немає, окрім медичного коледжу, вищого навчального закладу для медиків немає. Тому виїжджають до Запоріжжя, до Києва, до Львова і так далі. Яка в нас ситуація з кадрами? Ну, ситуація з кадрами в нас, звісно, не дуже гарна. І враховуючи те, що все-таки заробітна платня медичних працівників всіх рівнів бажає кращого. І це також не останній, так сказати, пункт в нашому житті, тому що людина має за щось жити, за щось харчуватися, сплачувати комунальні і також розвиватися якось. Тому хочу зазначити, що стосовно підготовки наших узьких спеціалістів, тобто хірургів, лорів, анестезіологів, офтальмологів, майже останні 4-5 років у нас був досить такий великий провал, тому що директиви, які нам надходили з Міністерства охорони здоров'я, вони зазначали, що ми маємо укомплектувати первинну ланку, тобто в нас всі виходили сімейними лікарями. У нас зараз катастрофічна нехватка педіатрів, анестезіологів, як дорослих, так і дитячих, лор-лікарів, гінекологів, хірургів. Тобто ми останні 2 роки, от скільки я на посаді, майже 2 роки, ми постійно стараємося укомплектувати узькими спеціалістами як місто Миколаїв, так і райони області. Тому дуже прошу і звертаюся вже неодноразово до голів районних державних адміністрацій, місцевих рад. Дуже прошу зглянутися на цю проблему і якомога більше залучити коштів для того, щоб придбати житло таким молодим спеціалістам, для того, щоб залучити їх і такі умови їм надати, щоб вони залишилися в тому місці, куди вони приїхали після розподілення. Маргарита Олександрівна, я знаю, що в цьому році у наших миколаївських студентів є можливість навчатися вже у вищому навчальному закладі для лікарів. Це Чорноморський державний університет, який вже відкрив спеціальність. Прошу, ви не знаєте, як вона називається правильно? Загальна практика сімейної медицини. Так, вона буде готувати сімейних лікарів. Вирішить це проблему з штатними працівниками? Чи і надалі будуть виїжджати? Сподіваємось, що вирішить, але ж ви розумієте, для того, щоб лікар став лікарем, йому потрібно 6 років навчатися, потім ще 2-3 роки іде інтернатура, потім молодий спеціаліст ще 3 роки, і майже це складає 10 років, тому ми дуже сподіваємось. Але, розумієте, нас дуже хвилює рівень підготовки цих спеціалістів, тому що контрактні форми навчання, на жаль, іноді нам не дають тих спеціалістів, які би ми бажали бачити в своїх лікувальних закладах. І тому дуже переживаємо, дуже хвилюємось, але разом з тим дуже чекаємо цих уже наших молодих спеціалістів, які вивчаться в нашому вузі
так сказати, доморощені наші будуть, які зможуть працювати в нашій області. Я думаю, що переважно, напевно, туди пішли діти, мешканці нашої області, ну, рядом Херсон, звісно, Кіровоград, можливо, звідти, але сподіваємося, що це будуть мешканці нашої області, і, може, в ті міста вони і повернуться, звідки вони народжені. Ну, навчання в медичному вузі – це не здешево. Тривале. Це тривале і не здешево задоволення. У нас взагалі бюджетні місця виділяються? Чи володієте ви такою інформацією? Я так розумію, що із 150, ну, та інформація, яку я мала десь на червень, то інформація була така. Це, звісно, не на дорівня до Павловича, краще було б звернутися, що із 150 місць вони мають 100 бюджетних і 50 контрактів. Тобто це дуже чудово. Да. Це картина, яка... Так. Ну, якщо нічого не змінилося, так. Будемо сподіватися, що дійсно така у нас обстановка у медичних закладах, які готують спеціалістів у лікарів. А ще у нас останнім часом проводяться на вулицях міста обстеження. Тобто виїжджають спеціалісти, там проводиться, наскільки я розумію, майже повний огляд. Як ви можете це прокоментувати? Взагалі, як часто буде це, планується робити такі обстеження вуличні? Та який результат ми маємо? Я хочу зазначити, що це все ініціатива нашого управління і нашого центру здоров'я, який підпорядкований нам обласного значення. І я вважаю все-таки, що ми маємо розуміти небажання наших мешканців приділяти увагу своєму здоров'ю і проходити ті профілактичні огляди, які зазначені раз на рік, хоча б раз на рік, а іноді, коли виявлена якась патологія, вони потребують і двохразового обстеження. Тому для того, щоб покращити ситуацію, для того, щоб не так відволікати людей від родини, від роботи, ми винаходимо такі різні форми обслуговування населення. Розумієте? Це також для нас важко, це також накладно в період нашого безгрошів'я, тому що всі розходники, вони чогось вартують. Але дуже вдячна тим фірмам, які йдуть до нас і на допомогу, і які розуміють нас, і які також зацікавлені в здоров'ї нашого населення. Ну, хочу сказати, що ми дуже багато виявили за минулий і за цей рік хворих, як на цукровий діабет, так і онкологічні якісь проблеми. І, ну, іноді нас, може, неправильно розуміють, тому що люди прийшли в парк погратися з дітками, а тут така оказія і такі черги, і коли я туди приїжджаю, вони не всі дякують, і всі кажуть, а коли ви в слідуючий раз прийдете? Шановні, аби ми могли, ми б виїжджали часто, але наші фінансові статки нам не дозволяють так. До речі, у нас є сюжет з одного такого виїзду спеціалістів, пропоную його подивитися, сюжет Федіра Бо. В улюбленому куточку сімейного відпочинку знайшлося чимало бажаючих перевірити стан свого здоров'я. А враховуючи те, що розпочались літні канікули, багато було й дітей, які, до речі, свідомо йшли до людей у білих халатах. Глаза у мене. Я хочу перевірити. Я подружилась з подружкою, вона сказала, я перевіряла уровень крові. А ти перевіряла? Я говорю, ні, тому що мені, по-моєму, сказали, що дітям не можна. От я сама і захотіла. Головна мета таких акцій, наголошують медики, вчасно продіагностувати стан здоров'я людини. Адже профілактика, і це давно відомо, коштує менше та результат дає кращий, ніж лікування запущеної хвороби. Когда возникает заболевание, лечить его уже намного сложнее. И на сегодняшний день здравоохранение направлено именно на профилактику, потому что здоровье, оно находится у нас на вершине. И кто, смотря кто как доберется до этой вершины, будет зависеть от каждого. Поэтому мне хотелось бы, чтобы люди все-таки помнили об этом и не приходили, когда уже беда есть, а все-таки занимались профилактикой. Если хотя бы несколько человек обратить внимание на свое здоровье вовремя, и сможет избежать осложнений заболеваний и избежать заболевания, мы будем считать, что наша цель достигнута. Центр здоровья предлагает всем быть здоровыми вместе, потому что доказано, что 80% нашего здоровья – это наш вклад в наше здоровье. Адже для того, щоб підтримувати себе у формі, часто потрібно не так багато.
Если, передвигаясь по городу в маршрутке, мы выйдем на остановочку раньше и пройдем немножечко пешком, это будет умеренная, посильная для нас нагрузка, но в то же время это даст шанс нашему организму получить ту необходимую для него физическую нагрузку, при которой калории сжигаются в нужных местах, в нужных объемах. Правильный питьевой режим, умеренное питание. На самом деле, для того, чтобы кушать здоровую пищу і питатися здорово, не обов'язково питатися дорого. Два найперші фактори, котрі дають змогу зрозуміти, чи все гаразд з вашим організмом – артеріальний тиск та рівень глюкози в крові. Але й іншим фахівцям вистачає роботи. Працювала сьогодні навіть пересувна лабораторія з аналізу крові на ВІЛ-СНІД-інфекцію. Після експрес-тестів результати надавали просто тут за 10 хвилин. Проводять подібні акції доволі часто, тож стежте за анонсами, якщо вам зручніше пройти медичне обстеження в режимі прогулянки, а не в поліклініці. Такі експрес-обстеження на вулицях міст – це дуже цікаво, це дуже корисно для наших городян, бо не всі мають можливість просидіти чергу в медичних закладах. На жаль, це в нас є ще одна велика проблема. Та час наш закінчується, в мене ще до вас останнє питання. Розкажіть, будь ласка, який стан обслуговування медичних закладах наших районів? Хочу зазначити, що є райони, де досить високий професійний потенціал лікарів, медичних середніх працівників, але є такі райони досить депресивні. Тому ми плануємо, і вже є такий план розроблений, виїзду оцієї бригади мобільної, як онкологічної клініки, так і рентгенобстеження по районах нашої області. Тому дуже прошу також керівництво районів приймати участь в цьому, тому що ми плануємо доїхати до далеких сел, там, де люди не мають змоги іноді до нас доїхати і в районні лікарні пройти обстеження. Тому такий план робіт зараз зазначений, і ми його будемо виконувати. По-друге, хочу сказати, що моя мета, щоб всі районні лікарні були максимально укомплектовані, максимально, щоб люди, які проживають в селах, могли туди приїхати, пройти повний комплекс обстеження, щоб вони не витрачали кошти на поїздки в Миколаїв, на ходіння по нашим обласним закладам третього рівня, а лікарні третього рівня надавали сугубо ту допомогу, яка зазначена протоколами для третього рівня. Це моя така мета. І у нас будуть такі вуличні обстеження і в районах, так, да, планують. Да, да, да. Це чудово. Це графік затверджено і стартуємо. Будемо сподіватися, що у вас все вийде. Ми підтримуємо вас і у ваших починаннях. Я нагадую, що у нас в гостях була Маргарита Олександрівна Капуста, начальник управління здоров'я Миколаївської обласної державної адміністрації. Дякую, що завітали до нас, розказали, поділилися станом медицини в Миколаївській області. З вами в студії працювала Віолетта Ротюнян. В ефірі була програма «Чим живе область». Я бажаю вам здоров'я, бережіть себе та вашу родину. Та будемо сподіватися на найкращі зміни. До побачення.